присвячений тим, хто загинув там в 45-46 роках, і серед інших президент УГВР Кирило Осьмак. Хвилювання було, я вам можу передати, яке. Але що таке УГВР? Що таке? Абсолютно нічого не зрозуміло. І потім я познайомилася з Василем Куком, а потім з редактором літопису УПА Євген Штандера. І вони запропонували, вони коли дізналися про ці листи, вони запропонували зробити том. Але коли я за цей час я поназбирала уже дуже багато, подізнавалася дуже багато документів. Я їхала, ми їздили з чоловіком покійним. Ми були у Владимирі, там за тюрма, і там нам дали. То був фантастичний час, це був 94-й рік. Мені дали познайомитися з архівним лічним ділом. Взагалі ці лічні діла не давали на руки, не давали знайомитися. Тоді мені вони самі запропонували, бо я ж не знала, що вони, що це не існує. І мало того, це зараз уявити собі неможливо, що я сама стояла біля ксерокса і робила копії, ксерокопії з цієї справи. Але я тоді була ще така боязка. Я там написала, які відзначила, які я хочу документи, то я вже ж більше, майже більше не робила. Тепер би я, напевне, все зробила. Потім ми були в Рязані, там він був заарештований під час великого терору. І там знайшлася ця слідча справа така. І там мені її зробили всі ксерокопію, так що в мене є повна ця справа. Ну і в Києві там шеститомна справа. Правда, мені дозволили познайомитися лише з чотирма томами. І от я там... Це була легенда його життя, поки він сидів в Дрогобичі. І там якийсь із камери сказав, що вони про нього вже багато знають. А, що Кирило... Ну, власне, він був під іменем Коваля Івана Пилиповича, і він в камері сказав, що вони про мене багато знають, але я все заперечую і все буду заперечувати. І навіть як вони поставлять передо мною мою рідну дружину, я скажу, що я її не знаю. І ці слідчі не знали, що, як вийти з цього становища. І тоді відправили його до Києва. І там в певний момент він там оголошував голодування, і 6 днів він голодував, а потім почав давати свідчення, назвав себе. І коли я почала це читати, мене, знаєте, огорнув жах, для чого він це робить. І я вирішила так мені, що це... По-перше, щоб не піти з цього світу безіменним. І, по-друге, щоб зафіксувати цю історію визвольної боротьби. Потім я говорила з Марічкою Савченко, знаєте, вона написала 1000 довір про підпілля. Їх заарештували, засадили. Ми також так писали, щоб це залишилося в історії. Ну і тоді так, ми з цим літописом УПА, великі були розмови, і вони запропонували вже об'єднати і листи, і ці всі документи. І отже, я зробила такий 41-й том літопису УПА. І там є і документи, і листи. А потім мені запропонували зробити окремо листи. І ці листи я читала, я вже не знаю, в котрий раз, 20-й чи 30-й, і щоразу щось знаходиш. І вже в моїй свідомості ці листи об'єдналися в якусь... Ну, це не роман, це не повість, але це, власне, історія життя. Від того моменту, коли він почав нам писати. Якісь надії, якась радість від того, що
знайшлася дружина, донька, і вони не заарештовані, що знайшлася молодша сестра. Але він так пише, і були все-таки надії на звільнення, потім в 55-му році, ви знаєте, вийшов указ про зменшення наполовину, і він писав до всякої інстанції. Ну, а здоров'я його все гіршило, гіршило, бо він, це були тортури, 4 роки тортур, це, і так здоров'я підпадало, підпадало, і так. Все більше, ну не те, що трагічні листи, але вже не було там надії, і так його життя закінчилося. А в одному з листів він написав так, що мені, я б не хотів закінчити тут свої дні, і хотілося б ще написати щось для нащадків. Але оці листи, їх поєднання, ця нитка життя, і нитка сподівань, і надій, вони створюють якусь цілість. І це власне те, що там є що читати і що вбирати. Це те, що стосується листів. Але я трошки вам скажу. Зараз у Львові, там хтось там якісь є меценати, виникла ідея створити бібліотечку визвольних змагань з тим, щоб кожна одна окрема книжечка стосувалася якоїсь сторінки визвольних змагань. Ну, це, власне, є те, що є в літописі УПА, але, напевне, в такому зменшеному, не в такому обсязі. І мені запропонували зробити таку книжечку про Кирила Смака. І коли я почала робити, ну, от пані Марія сказала, я зробила передмову до цього 41-го тому, який назвала «Дорога до Батька», і там так скорочено все це написала. Бо якщо ну, власне, охопити весь життєвий шлях Кирила Смака, то він доволі не те, що дивний, але унікальний, бо його життя мало стосунок, його доля стосунок до тих подій, які були. Наприклад, Перша світова війна. Він працював в такому харчовому загоні на Тернопільщині. Я це все бачив окупацію російськими військами Галичини. Творення Центральної Ради. Він був при створенні Центральної Ради, але він там недовго був, а потім працював генеральним секретарем. Потім це творення термінологічних словників. Це, сказати, українізація тоді, яка була. Потім був заарештований, коли вже Москва почала. Ну, власне, це все Україна, українці були під гнітом російської окупації. Ми по-різному її називаємо. Більшовицький, сталінізм, там ще щось таке. А насправді це все є російська окупація в різновидах. Це той самий русський мір, який вже ж вони нарешті назвали своїм іменем, але він весь час був всі 400 років. Почали нищити всі українські організації, він був в кооперації. Спілка визволення України, нищення української інтелігенції. Тоді в цій спілці визволення України, сказати, керівником призначили Сергія Єфремова. Великий терор. Перший раз, коли його заарештували, він довів, що він вже не був в цій кооперації, а вже працював в Інституті української наукової мови. Йому дали тільки виселення за межі України. Він собі обрав Курськ, і тоді туди до нього дружина приїздила.
її молодша сестра мені розказала, що каже, Маруся продавала бібліотеку, бо грошей не було, і то туди її взяли. Другий спілка визволення України. Це 3 роки російського концтабору в Комі. Але він був агрономом. І він там працював агрономом. Тобто він не був у таких каторжних умовах. Великий терор. Там було 6 слідчих, ніби 6 слідств. І коли в 39-му році розстріляли Берію і прийшов до влади, вибачте, розстріляли Єжова, і прийшов до влади Берія, то батько мені в одному листі написав, що почалося деяке оздоровлення атмосфери. І тих, хто не визнав за собою жодної провини, тих звільнили. Про це мені сказав такий молодий працівник ФСБ Рязанського. Бо коли ми туди прийшли, приїхали, і я запитала, власне, я мала така смужечка, на якій написано звернутися до Рязанського ФСБ, а це ми були перед тим в Москві ФСБ. Там не було, і він сказав, зверніться в Рязань. І цей молодий працівник так. Для нього це була дивина, 38-й рік, ніхто вже ніколи не звертався. Ну, він каже, приходіть завтра. Завтра ми прийшли, і він нас зустрічає вже з очима. Тобто він нас вже зустрічав як знайомих і симпатичних йому людей. І він каже, я знайшов справу вашого батька, і перше це я здивувався її обсягу. Бо, каже, справи цих років – це 10-12 аркушів. Арешт, вирок, розстріл, все. А тут, а каже, коли я її прочитав, то я зрозумів, що ваш батько сам себе врятував від смерті. Бо він не визнав жодного з цих звинувачень, і коли настав час, то його звільнили. Але тоді, не витримавши цих знущання і над чоловіком, і над нею, покінчила з собою його дружина Марія Васильівна Юркевич. І батько вернувся до Києва. Зустрів свою давню співробітницю Інституту української наукової мови Людмилу Богдашевську, і від цього шлюбу з'явилася я на світ. Отже, звільнений з цього, з Рязанського, це великий терор. І національна визвольна боротьба. І творення підпільного парламенту, підпільної уряду. Коли я зараз оце намагаюся писати цю нову книжку, я розширюю, якщо в цій дорозі до батька, як сказала там одним словом, приміром, там комітет людина Західного фронту. Я певна, що з тисячі, може, один знає, що таке Південно-Західний фронт. Це ця Перша світова війна, це російсько-австрійський фронт. До речі, зараз у Моршині я взяла книжку в бібліотеці, називається «Галицький рід». Написала Надія Максимів, вона ж сестра Володимира. І вона описує цей Південно-Західний фронт з австрійського боку. А я читаю Дмитра Дорошенка, знаєте, історик, і я з цього з російського боку. Дуже цікаво оце було. І ще недавно я зробила відкриття, я не знаю як. Ну, власне, я дійшла до цих універсалів Центральної Ради і теж намагаюся в них розібратися, тим більше, що є публікації мого батька там в журналі, в газеті стосовно першого універсалу, стосовно другого універсалу. От стосовно другого універсалу стаття його називається «Самсон і Даліла». Так, ну, він там пише, вони ж всі вчили «Закон Божий». І ця легенда про Самсона і Далілу, як Самсон був закоханий в Далілу, але він був сильний, і вона, щоб... а сила його була в його волосі. І вона його приспала і відтяла волосся. То він цією Далілою називає тимчасовий уряд. Ну, знаєте, що вони були, тимчасовий уряд був наляканий першим універсалом, бо тоді була проголошена національна автономія. І вони приїхали, приїхав Керенський, приїхав Терещенко і ще там грузинське прізвище. І вони, власне, з
зламали трохи Центральну Раду, і вона зробила поступки назад, і вже була оголошена територіальна автономія, а це зовсім інше. Ну, словом, оце во. І ще в одному з протоколів допитів є, що батько написав, сказав, що він взяв участь в триденному антигетьманському страйку. Ну, я так думала, зараз про гетьмана Скоропадського, що при ньому була створена Академія наук, і була така організація, все. Ну і я, так мені було якось незручно читати, що батько брав участь в антигетьманському страйку. А тут мені в руки йде книжка нова про військо при гетьмані Скоропадському. Ярослав Тимченко написав. Я передплачую, такий журнал є «Український тиждень», і тим вірним перекладникам даю такий презент. І що ж я там читаю? Я читаю, що це був за гетьманський переворот. Всі, і там пишеться, що власне Центральна Рада мала війська. Мала те. Частина цих військ була вірна Центральній Раді, а частина ні. То, ну, він був чи голова Генерального штабу, такий Сливинський, ну і там ще. Вони з Києва повидаляли всі війська вірні Центральній Раді. І коли цей був з'їзд хліборобів, власників, напевно, вони також не були українцями, землевласники, великі землевласники України, проголосили Скоропадського, і це був антидержавний і антиукраїнський переворот. Абсолютно. Але це я для себе відкрила оце зараз. Ну і так далі, я буду далі. Оце почала писати, трошки відпочину в Моршині і далі. Але я хочу ще одне сказати. Так, уже конспективно. Уже коли був великий збір МГР, коли був створено МГР, до того батько працював директором сільського господарства спочатку в Стрию, а потім чомусь ми переїхали до Сколього, бо в одному листі мамі він пише: пам'ятаєш холодний березень 44-го року, коли ми їхали до Сколього? Пише, ну ще в одному місці він пише, мені вже пише, так гарно було 16 квітня на Великдень в Сколєво, коли ми з тобою гуляли в міському парку. Зараз на місці цього парку вже забудували, його немає. Оце все, чому Сколє, де, абсолютно не знаю. Але і Сколєво, отже, він вже тоді пішов під Підпілля і переїхали в Недільню. І там був, там стояли сотні УПА, і там був головний штаб УПА. І в серпні, це було все в липні, десь в кінці липня, 25 липня, а в серпні, отже, головою штабу УПА був Дмитро Грицай, і вони робили об'їзд, такий інспекційний об'їзд з тих сотень Української повстанської армії. І в суботу, 5 серпня, між селами Свидник і Ластівка була здійснена присяга. Перша присяга за текстом ухваленого МГР. І керував цією присягою Іван Белийович, його псевдо було Двійчук. Я з ним бачилася, мені про нього сказав Григорій Дем'ян. Я до нього їздила, він жив в Миколичині, але він не хотів спілкуватися. І я написала йому один раз, що я б хотіла поспілкуватися. А, по-моєму, сказав мені Григорій Дем'ян, що от він був на цій присязі. Він мені відповів, що я старий, немічний і не хочу. Я йому ще раз пишу, що я не буду вас мучити, дуже коротко. Ну, добре, приїздіть, як ти потепліє. Ну, ми в середині травня туди поїхали. Ну, і розтопилося його серце, але я тоді мало знала. Я тільки слухала, що він говорив. Тепер я знаю більше, але нічого немає. Ну, словом, це була присяга, яку приймали 300 і 2 охоронні чоки. Отже, керував це Іван Белийович, зачитував присягу Дмитро Грицай, виступав
президент УГВР, але він там як провідник. Не казали, хто він, ну, про ім'я навіть і в себе нічого не говорив. Тоді вже на вечір там напали якісь німці, словом, десь вони 5 днів відбивали від німців, від москалів. Вони були такі вилоговані, а на одній голові німці, на другій москалі. Потім, що далі було, я не знаю, але ще було, після цього цих 5 днів, Григорій цар сказав всім розходитися невеликими групами, а він взяв з собою 30 осіб. Я тоді не знала, хто це такі, і пішов. Потім я прочитала у Миколи Дужого, що це була охоронна чота референта пропаганди. Отже, йшли там Дмитро Грицай, і Кирило Осьмак, і Микола Дужий, і ще там. І коли вони йшли на схід, і біля Орова вони зіткнулися з частиною Червоної армії, які йшли на захід. І там був бій, в якому дуже багато людей загинуло. Кирило Осьмак одержав поранення кулею на виліт в лопатку і втратив багато крові. І от влітку. Я була в тому Орові, я не один раз там була. І жінка, в якої я була, пані Наталя Бойко, розповіла, що там близько, біля того місця на Ємельницьких висотах, де була ця сутичка, була хата сестри її баби. То була багата хата, і вона мала криївку. Каже, там було в цій криївці було 3 виходи. Один каже, в піч, другий в жолоб, а третій в кошар. І в цій криївці був лікар, і там було СБ. І, можливо, там був в цій криївці криївку завели Кирила Смака, ну і, напевне, Петра Кицаря, зробили йому перев'язку, а далі відправили, ну, я вже не знаю, як, до Дорожева, де він був заарештований. І, знаєте, такі відкриття, отак я ніби йду, ступаю в ті кроки, які робив мій батько. І надіюся, що і далі я буду щось знаходити. Дякую. Урядовців і народ, населення, воно не мало в голові самостійності. За ці роки, за 300 років, воно звикло до оцього стану. І отже, потрібна була все-таки автономія, як перехідний період. Так я собі уявляю. Бо то, що це швидше, як сказати, мітингове. Оце, от вони не розуміли, вони тільки. Ще знаєте, до чого я дійшла? Коли я почала знайомитися з документами, я собі взяла за принцип нічого не вигадувати. Не перебільшувати, але й не переменшувати. Коли я писала щось, то я посилалася на документи. Або, якщо я чула щось від людей, я писала це, сказав той-то або той-то. І я собі так думаю, що зараз ми мусимо нашу історію вивчати з холодною головою. Уже пора мітингів пройшла. І пора гасел таких однозначних також пройшла. Бо як ми не станемо, не візьмемо розум у руки, то дуже погано. Тому я оце те, що я зараз роблю, те, що я зараз доходить до моєї свідомості, звичайно, вже в час боротьби в Другої світової війни самостійність. Але це процес. Так як я, от мушу я вам сказати, я дізналася, так, мій батько президент говорить, що таке ОГВР.
почала вивчати, що таке УГВР. Але що таке я? Я собі сама по собі. І коли я приїхала, ми з чоловіком приїхали сюди, і ми їздили по тих селах, бо я із цієї справи я собі зробила таку географію. І коли я бачила, якими очима на мене дивилися, як на дочку президента, то в мені оце почало формуватися. Це був процес, довгий процес. І я так на вас дивився. Але і творення держави, коли її не було, і не було державних інституцій, на яких можна. Тому я так вважаю, що це процес. І, власне, воно так і було. Перше – національна автономія. Друге – назад, крок назад. Територіальна автономія – це як ото зробили Крим. Третє і аж четвертий універсал – вже самостійно. Це треба було йти. Ну, то еволюція. І громадськість Дрогобицького району, ми просимо і Дрогобицьку міську раду, і Дрогобицьку районну раду надати почесне звання почесної громадянки міста Дрогобича пані Наталі Осьмак. Шановні друзі, хто за таке? Давайте проголосуємо. Щиро дякую. Я думаю, що в нас у цьому залі є почесна громадянка міста Дрогобича, пані Анна Дубна, яка зробила величезний внесок у розбудову української держави. І ми будемо мати за честь, якщо пані Наталі Осьмак буде так само надано таке ім'я. А зараз, шановні друзі, ми хочемо для пані Наталі Осьмак подарувати. Можна я сяду? Будь ласка, пані Наталя. Пісенний дарунок. Батько пані Наталі Кирило Осьмак був декілька років підряд на Різдво у тюрмі, був за ґратами. І не тільки в Дрогобицькій тюрмі, де він провів аж 3 різдвяних святих вечори, а і там, у Владимирській централі. І зараз Марта та Іван Стефанишини для пані Наталі, а для нас і з вами, заколядують цю коляду, яку наші повстанці виконують. Ой, у лісі на полі.
Думай, ах, лента за лентою на полі подавай. Радіські повстанче, бою не виступай. Ах, лента за лентою на полі подавай. Радіські повстанче, бою не виступай. Прийшов кіборг, який стояв на небі. І псевдо його апостол. Це є Богдан Тарасов. Сліків не тільки Донецького аеропорту, а і всієї України. Виконкому Дрогобицької міської ради, тож хочу від всіх присутніх тут, від себе особисто і, звичайно ж, від влади подякувати вам за кілька речей. Перш за все за те, що ви знайшли можливість приїхати в Дрогобич в час свого відпочинку. Друге, за те, що ви зберегли архів, зберегли листи, змогли укомплектувати і видати книжку. І третє, хочу Бога попросити здоров'я для вас. Для того, щоб ви могли ще більше зустрічатися, ще більше розповідати, тому що сьогодні тут в залі присутні люди, які знали, які читали, які досліджували життя, біографію вашого батька, але й присутні ті, які вперше довідалися і після тієї зустрічі почнуть читати, дослідно вивчати свою історію свого народу. То ще раз щиро вам дякую, дай Боже вам здоров'я, приїздити в Дрогобич не один ще раз. Дякую. Це зроблено в музеї Другої світової війни, це колись називався музей історії Великої Вітчизняної війни, зараз він музей історії України, Другої світової війни. Працівники цього музею познайомилися зі мною у 2008 році, коли вперше, це за презентування Ющенка, цьому музею було завдання дати матеріали та виставку про національну визвольну боротьбу. І виявилося, що тоді, на той час, в музеї цих матеріалів не було. Вони почали шукати, знайшли мене через інтернет, цей 41-й том, і ми з ними познайомилися. І вони, ну я їм дала якісь там документи, дала лист батька, це заповіт. І вони зробили такий стенд, і зараз вони при будь-якій там сторіччя Першої світової війни, вони виставляють цей стенд, там щось по Освєнце, вони виставляють цей стенд і запропонували мені віддати в їхній архів листи Кирила Осмака. Це для мене було трошки, ну, власне, я думала, що це треба зробити, бо це такі речі мусять мати належний схов. І так, в урочистій обстановці були передані ці листи, отже вони там. І вони запропонували зробити виставку на честь 23-річчя Кирила Осьмака. І оцю афішу вони зробили, це якийсь спалах. Бачите, тут це Дрогобицька тюрма і портрет Кирила Осьмака. І оце діло, яке почалося саме тут. Шановні друзі, я щиро дякую кожному з вас, хто сьогодні прийшов вшанувати пам'ять Кирила Осмака, адже 125 років – це є поважна дата, це є велична дата. Ми щиро дякуємо пані Наталі Осмак за ту глибинну, за ту велетенську, за ту глибоку роботу, яку вона здійснює вже, напевно, 20 років. Щодо вивчення і ознайомлення українського загалу із історією національної визвольної боротьби, із життєписом свого батька, свого великого батька. І так само хочу подякувати пані Вірі Тупичак із Побелівської школи, і Тетяні Андрійців, і Критчак Анні, і сім'ї Мартусі і Івану Стефанишиних,
які подарували нам музичний дарунок. Кожному з вас низький уклін за те, що ви прийшли. Що ви прийшли торкнутися до історії.